Честно, лично я нет. Не. Только когда пьяни. Вот это, да. Я вам покажу. Раньше кузнецы разпаливали огонь вот так, молотком. Тряпку, чи бумажку, чи ну що хоче, що її роздували. Коли нагріває, то красна проволока була, що проста проволока. Ти бачиш, вона потрохи, вона не гаряча, ні? Ні. Ну, така... Тряпку роздув і мехом роздули, роздув і все. Я такого ніколи не знаю. Я перший раз такий. Я, видимо, наверное, плохо за кулю фізику учив. Що в тряпку таку просту, конопляну, поляну, топливо. І мехом гонаним. У мене електро, але є і мех. Угу. На чердаку кожаний, рибячим жиром помогу. Я извиняюсь, а можна я...